Цілий місяць був у бажаючих посісти крісло начальника управління культури і туризму міської ради. В результаті заявки подали двоє претендентів. І тільки одна з них пройшла тести. Олена Савченко – педагог за освітою, зараз є директором Чернігівської міської школи мистецтв. Збираюсь працювати і ще раз працювати. А говорити будемо потім трішки. Звичайно. Так. Тести містили запитання в галузі культури, туризму, знання законів і повноважень. Головна претендентка набрала 23 бали, що є відмінним результатом. Посада дуже важлива. В місті в наступному місяці буде відбуватися таке велике для кожного українця свято, як День Незалежності. Це 25-та річниця, тому вже потрібно готуватися до цього свята. Також в нас буде День міста, будуть проходити Дні Львова в Чернігові, тому роботи багато, і ми зацікавлені. Щоб новий начальник управління культури почав працювати якомога швидше. Комісія головну претендентку після співбесіди схвалила, тож справа лише за рішенням міського голови.